Майже 2 місяці закарпатські рятувальники допомагали відновлювати інфраструктуру та приватні будинки у Херсоні. Працювали під обстрілами, у спеку, у дощ, аби місцеві жителі не зустріли осінь просто неба. Своїм досвідом роботи на деокупованій території надзвичайники поділилися з моїми колегами. Ці знищені росіянами будинки в Херсоні зафільмували закарпатські рятувальники. Цього літа вони майже 2 місяці працювали на деокупованому півдні. Сергій за 20 років служби в ДСНС бачив чимало, але коли приїхав на Херсонщину, каже, не міг повірити своїм очам. Ці будинки, оце саме більше це вразило, що там все зруйноване. На тому от, в основному мікрорайоні, де частний сектор, який прилягає ближче до річки, там сплошні руїни. Розбирати завали, перекривати дахи, забивати вікна – усе це взялися робити закарпатські рятувальники в Херсоні. Допомагали відновлювати й об'єкти інфраструктури, й приватні будинки. Кожного ранку ми приходили о 8 годині. Диспетчер нам видавав список вулиць з найменуванням тих робіт, які маємо провести, і на протязі дня ми ці роботи виконували. Бувало такі дні, що на день приходилось по 10 або 15 разів ховатися. Бувало такі дні, що один раз або два. Ну, майже кожного дня здійснювалися обстріли. Закарпатці довго звикали до звуку вибухів у Херсоні. Кажуть, спочатку відчували неабиякий страх, але роботи було так багато, що боятися просто не мали часу. Наша задача була зашивати людям окна, де постраждали дома. Так, боявся спершу, а так, не було страшно. Але все одно кожен переживав, сім'ї, а так, нормально все було. Щодня надзвичайники виконували десятки завдань, аби місцеві жителі могли повернутися до своїх пошкоджених будинків. Працювати доводилося на місцях обстрілів та підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС. Траплялися випадки, коли знаходилися залишки мінометних снарядів, залишки градів, які зруйнували оцей будинок. Бували випадки, що під час удару, що людей взагалі могло розірвати на частини. З міркувань безпеки працювали у касках та бронежилетах, і це в 30-градусну спеку. Та попри всі труднощі, ужгородським рятувальникам на Херсонщині вдалося відновити сотні будинків. Нині чоловіки вже повернулися додому, але розуміють, що війна триває. А отже, роботи надзвичайникам тільки додається. І вони готові виконувати свій обов'язок – допомагати людям. Це наша робота, ми маємо їздити. Тобі ж тим людям, це теж українці, ми їм мусимо допомагати. Вони в свій час під обстрілами, тобі ж там, де вони живуть, проходять бойові дії. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».